2020 має стати роком миру в Україні. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик привітав усіх українців з Новим роком. Дорогі українці, в ці святкові дні ми усі живемо надію на мир і гідне життя. Ми знаємо, як втілити в життя наші спільні мрії. Об'єднавши зусилля, ми з вами це зробимо. Бажаю, щоб у новому році в кожній родині запанували мир, радість і любов. З новою надією, з новим роком.